Далі поговоримо про оперативну ситуацію на півдні України і в Чорному морі. До ефіру доєднується Наталія Гуменюк, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Я вас вітаю, пані Наталія. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас! Традиційно перше питання, як минула ніч, які на цю мить загрози з південного напрямку існують, якщо існують? На жаль, загрози нікуди не поділися, тому що ворог у нас є, і він досить потужний. Ми продовжуємо з ним боротьбу. Ніч пройшла досить неспокійно. Зрозуміло, що ворог в черговий раз атакував регіони України з південного напрямку. Спрямував він дрони-безпілотники типу «Шахет» в нашій зоні відповідальності через Миколаївщину, Херсонщину і аж до Кіровоградщини. На Миколаївщині і Херсонщині по одному було знищено, два на Кіровоградщині. Влучань не допущено, тобто очевидно, що спрямовані вони були в інші регіони, а шляхом прямування наші сили протиповітряної оборони їх відпрацювали. Також ворог продовжував обстріли і з використанням інших безпілотників, типу FPV знову активізувалися, оскільки трошки зійшов туман і прояснилося для ворога, почали посилювати цю компоненту. Намагався відбити і артилерією, але все ж таки перевага залишається в повітрі за безпілотниками типу FPV, ланцет і інших модифікацій, з яких ворог скидає осколкові боєприпаси. Так, за минулу добу вони атакували в тому числі і пункт незламності на правому березі. На щастя, там люди не постраждали. Але, до прикладу, скидання розривних боєприпасів вони роблять і в приватних обійстях, там, де люди зберігають, наприклад, свої автівки або спостерігається скупчення людей через отримання гуманітарної допомоги. Тому ми закликаємо людей до таких заходів не долучатися, а намагатися отримувати допомогу в сховищах. В укритті. Також ми говоримо про нікуди не поділу небезпеку із акваторії Чорного моря. Незважаючи на те, що ракетоносії всі заведені в пункти базування, все ж таки вони там є і можуть долучитися до несення бойового чергування за 2-3 години. Вони є, вони споряджені, і ракети типу «Калібр» продовжують загрожувати всій території України. Таким чином можемо підсумувати, що ворожа активність продовжується, в тому числі і з використанням артилерії і повітряного простору, що стосується різного типу безпілотників. Але бачимо, що з авіацією ворога трохи скрутніше. Вони зараз поки що на паузі. Пані Наталі, ви сказали, що ракетоносіїв на даний момент немає в акваторії Чорного моря. Чи можна казати, що взагалі російських кораблів в акваторії Чорного моря немає? Там знаходяться два кораблі в Чорному морі безпосередньо, які забезпечують охорону самого пункту базування. Один традиційно викриває надводну обстановку в Азовському морі також і відстежує цивільне суднопластво через Керч-Єнікальську протоку. І от після ліквідації десантного корабля Цезаря Кунікова флоту РФ у Севастополі зняли з посади командувача Чорноморського флоту РФ. Про це повідомили британські розвідники. А що вам відомо з цього приводу і як це вплинуло на активність, власне, самого флоту? Я так розумію, таки все ж таки вплинуло, якщо немає ракетоносіїв? Ну, тут комплекс факторів. В принципі, ми довіряємо нашим партнерам, і якщо британська розвідка це стверджує, очевидно, що не безпідставно. Крім того, таке рішення навіть самі росіяни багато коментували в своїх пабліках, дивуючись, що дуже швидка реакція була, нетипова для Міністерства оборони Росії взагалі. А те, що зараз відбувається з активністю ворожого Чорноморського флоту, в принципі, також диктується і погодними умовами, вони не сприяють виходу в відкрите море, і переорієнтацію їхньої логістики. Пам'ятаємо, що вони намагаються перемістити все, що потрібно до нового пункту базування, тобто в Новоросійськ, і, зокрема, той самий Цезар Кунніков був задіяний вже як майже логістичний об'єкт, тому що не використовувався в десантних операціях, а перевозив майно. У Миколаївській області лишається тимчасово окупованою Кінбурнська коса. Які сили росіян там зосереджені і що відбувається?
Там постійно відбувається ротація особового складу, тому що це дуже такий складний напрямок їхнього перебування. Дійсно, півострів, дійсно з складною географією, ландшафтом складним, оскільки там місцевість не дозволяє дуже легко і зручно облаштовувати вогневі позиції, а ті, які вони там облаштували на початку повномасштабного вторгнення, вже нами всі розкриті і знищені фактично. Їм доводиться на швидку руч облаштовувати те, звідки можуть нанести ураження. Час від часу вони там про себе нагадують. Зараз теж активізують на тому напрямку FPV-дрони, оскільки працювати артилерією там не дуже зручно. Я ще раз скажу, що привозити туди важку техніку кожного разу для них важко. Ми відпрацьовуємо у відповідь одразу після кожного агресивного випаду з їхнього боку. Вони фактично кожного дня обстрілюють акваторію Дніпробузького лиману. І це основний напрямок їхнього терору, тому що вони опікуються тим, щоб Миколаївщина не була залучена до навігаційного коридору. Бо там є порти, і вона могла б потенційно долучитися і розвивати регіон після того, як були там ворожі присутності. І лівий берег, Кринки, плацдарм, який тримають наші військові. Наскільки складною є там обстановка? Обстановка дійсно непроста. Ворог продовжує штурмувати наші позиції, не полишає спроб вибити нас звідти, бо має таке надзавдання до березневих виборів. 5 штурмів вони вчинили за минулу бойову добу. Всі 5 були відбиті. Наших позицій жодної не втрачено. Ми продовжуємо укріплюватись і працювати над розширенням плацдарму, а ворог продовжує так звані м'ясні штурми, не використовуючи бронетехніку, оскільки мають таку заборону після дуже потужних втрат на перших спробах таких штурмів. Пані Наталія, дякую за ваш час і за те, що ви доєдналися до нас, поінформувати. Це була Наталія Гуменюк, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.